На подвір'ї Норвезької церкви Філадельфія кілька великих контейнерів. Вони заповнені доверху. Це гуманітарна допомога для України. Багато норвежців хочуть відправити одяг в Україну. Вони приходять сюди і приносять одяг, взуття. Хто не може прийти, просять, щоб ми приїхали і допомогли забрати пакунки. Потім ми зберігаємо все в контейнерах, поки не приїде вантажівка. Норвежці роблять внесок і у зміцнення енергосистеми України. Передають генератори. Цього разу відправляють два. Кажуть, розуміють життєву важливість такого обладнання під час російського терору. Це потужні агрегати. Вони можуть виробляти електроенергію для великої школи чи лікарні. Ми їх купили у приватних осіб. За один заплатили 50 тисяч крон, за інший – 65 тисяч. Зазвичай такі генератори віддають люди, які мають хітту. Будинок для відпочинку, і ними вже не користуються, адже проклали лінію електропередачі. Разом із норвезькими волонтерами вантажить гуманітарку і водій Андрій. За три доби він подолав майже 3000 кілометрів з України до Норвегії. Сюди привіз мед. Тепер попереду шлях додому, але вже з іншим вантажем. Бачите, як ми стараємося. Ми сьогодні вже загрузили два таких потужних генератора на Україні. Дякуючи тим дядькам. Аби зібрати, спакувати та доставити допомогу за місцем призначення, співпрацюють кілька волонтерських організацій східної частини Норвегії. Вантажать до 10 автівок на рік. Щоразу в рейс відправляються до 15 тонн. Гуманітарка у населені пункти, які найбільше потерпають від російських обстрілів. Слава Україні! Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».